Триває 271-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти продовжують порушувати звичаї ведення війни та тероризують мирне населення. На Харківщині ворожа ракета влучила у двохповерховий багатоквартирний будинок. Загинула 38-річна жінка. Щонайменше двоє людей отримали поранення. Рятувальники ще розбирають завали. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області визначеними підрозділами противник продовжує виконувати завдання з прикриття російсько-українського кордону, проведення демонстраційних і провокаційних дій. Здійснив мінометні обстріли в районах населених пунктів Амбарне, Бочкове, Ветеринарне, Огірцеве та Стариця Харківської області. Лунали вибухи і у звільненому Херсоні. У деяких будинках вибило вікна. Продовжують обстрілювати окупанти і Дніпропетровщину. На тимчасово зайнятих територіях Луганської області тривають заходи примусового переселення місцевих жителів. Зокрема, до міста Луганськ примусово переміщено мешканців Біловодська.